Адвоката Лілія Баюш розповіла, як мають працювати заклади після 23-ї години. За коментарем до неї Суспільне звернулося через ситуацію з обшуками в тернопільському приватному клубі. Нагадаю, 15 липня поліцейські обшукали приватний клуб Тернополя. Як розповів слідчий Ігор Софіянчук, у 23:30 там були відвідувачі. Власник закладу Тарас Ковальчук сказав, що вважає дії поліцейських неправомірними і готує скарги до прокуратури. Зокрема, ресторатор прокоментував, що його заклад – це приватний клуб і після 23-ї години двері були зачиненими. Постановою Кабінету міністрів номер 573, а також визначається відповідним розпорядженням голови військової адміністрації області, де чітко зазначено, що усі громадські заклади можуть функціонувати до 23:00 години. Власне, невиконання такої законної вимоги несе за собою можливість притягнення до адміністративної відповідальності і, звичайно, розцінюється як порушення. Якщо ми говоримо про те, чи розцінювати роботу за зачиненими дверима, то якщо в цей момент здійснювалися розрахунки з клієнтами, надавалися якісь послуги, на місці знаходилися працівники закладу, то, звичайно, це функціонування закладу, тобто можна вважати, що він працював. Якщо ми говоримо про те, про конкретний випадок, то, наскільки мені відомо, ухвалою суду було проведено обшук і вилучено наркотичні речовини у клієнтів. І, звичайно, досудовим розслідуванням буде встановлюватися, чи має якесь відношення до розповсюдження наркотичних речовин працівниками закладу, чи має якесь відношення сам заклад до цього. І, звичайно, це вже буде визначати слідство або ж і встановлюватися судовим рішенням.